Коломийському ветсанзаводу вже майже 30 років. На території Західної України два таких підприємства. Наше, до речі, державне, обслуговує кілька областей. Довший період часу воно було відоме за специфічним неприємним запахом, який було чутно довкола, все через особливість виробництва. Тепер тут оновлене приміщення, котельня, цехи, сучасні душові, роздягальні і, звісно, їдальня, де працівників годують смачно і безкоштовно. Таких змін підприємство зазнало протягом останніх 3 років, як його очолив Юрій Банер. Задача була поставлена оце підприємство урухомити, тому що воно стояло там, значить, за несплату боргів, і воно було відключено від газу, від енергоносіїв. Ну, нам вдалося, значить, борги погасити. Сама реконструкція цього заводу почалася у 2007 році, значить, при попередньому керівнику Луцику Олександру Васильовичу, він почав цю роботу робити, значить, а ми зараз продовжуємо. Для Юрія Банера, який 16 років очолював Коломийський хлібокомбінат, технологія ветсанзаводу була чужою. Проте це не завадило керівникові із сучасним баченням оновити виробництво, впроваджувати нове оснащення і змінювати відношення людей до роботи загалом. І все це за зароблені кошти самим підприємством. Державна установа не чекала на допомогу від держави. Держава виділила на реконструкцію цього заводу у 2006 році, не буду називати ті мільйони, значить, на сьогодні ми десь до 300 тисяч за цих 3 роки витратили, робимо практично все своїми силами. Своїми силами, значить, набагато дешевше. Є така в нас фірма, яка займається монтажем котлів, то, значить, він в 7-му році взяв за монтаж одного котла, значить, запусконалагодження роботи, значить, 613 876 гривень. Ви собі уявляєте? Значить, ми ось зараз змонтували котел, десь обійшлося нам порядка 20 тисяч. Колись, пригадує Юрій Банер, тут були вщент знищені приміщення. Для людей – жодних умов праці. Працювало на заводі майже 30 чоловік, і то тут надовго ніхто не затримувався. Тепер стабільно працює втричі більше людей із середньою зарплатнею в 2 тисячі гривень. Свого часу стати на ноги підприємство допомогла обласна державна адміністрація. Завдячуючи тільки Михайлу Васильовичу Вишиванніку, теперішньому губернатору, вони виділили з обласного бюджету, при тому, що не дуже такий багатий обласний бюджет, 1,5 мільйона гривень. І за рахунок цих грошей ми купили 2 котла, 3 транспортних одиниці. А вже своїми силами ми ще купили 4 котла, які 3 вже теж змонтовані, ще один стоїть на території, будемо монтувати. І у Києві на аукціоні ще 2 купили. Щороку Коломийський ветсанзавод сплачує до бюджетів усіх рівнів майже 1 мільйон гривень. Зокрема, до казни села Годи-Допровідка, де розташоване підприємство, за перше півріччя цього року надійшло 100 тисяч гривень. Шляхів заробітку грошей декілька, розповідає керівник. Ми випускаємо з тих відходів м'ясної промисловості, на сьогодні 3 види продукції. Це перше – м'ясокісткове борошно, яке додається в корм для тварин і птиці. Воно так якби вітамінна добавка. Воно до 8% його йде в раціон. Тепер кісткове борошно. Таких, правда, трошки кустарним методом ми це робимо. У перспективі у нас є вже деякі роботи, ми почали робити, побудувати нормальний цех по виготовленню цього кісткового борошна. І органічне добриво. Значить, органічне добриво, яке досить дешево коштує, і воно дає певні результати. Потужності нарощено, умови праці значно змінені, квіти на подвір'ї ростуть. Тепер треба облаштувати 2 нові цехи і ще побудувати міні-завод, який буде утилізовувати медичні препарати, ділиться планами Юрій Банер. А ще зробити все, щоб навіть той запах, який нині ще залишився на заводі, знищити повністю.